100 років боротьби. Таку назву має виставка, присвячена Українській революції, подіям 1917-21 років. Експозиція мандрує країною і в День Соборності, сторіччя проголошення незалежності Української Народної Республіки і річниці проголошення Акту Злуки відкрилася в Запоріжжі. Виставка створена співробітниками Інституту національної пам'яті України. Вона включає 20 банерів, на яких містяться 250 унікальних документів і фотоматеріалів. Вона знайомить з революційними подіями, які почалися у 1917 році і закінчилися у 1921 році. Хоча окремі стенди розповідають про боротьбу українців до початку 30-х років. Але все ж таки основа – це 1917-1921 рік. Головна мета виставки – познайомити з цими подіями, показати іншу історію, яка довго замовчувалася радянською наукою і не входила до жодного підручника. Автори провели величезну роботу, підіймаючи архіви, у тому числі й СБУ, і навіть досвідчені вчені відкрили для себе нові факти, зокрема про створення на території тодішнього Олександрівська гідроелектростанції. Уряд УНР планував будівництво гідроелектростанції на Дніпрі. Ну, як ви думаєте, де повинні були збудувати цю електростанцію? Звичайно, УНР не проіснувало довго, тому це залишилося в планах. Але є от такий факт, зовсім невідомий в місті Запоріжжі. Один зі стендів розповідає про історію проголошення Акту Злуки двох українських народних республік – Західної і Надніпрянської, яке відбулося 22 січня 2019 року, і саме цю подію відзначають Днем Соборності України. Працюватиме виставка 2 тижні, після чого побуває в усіх районах Запорізької області.